засувки не всі тримають, внаслідок того, що вже тривалий час вони експлуатуються. В понеділок з'ясували, що порив стався на магістральні засувки діаметром 800, яка була ще встановлена при будівництві цього об'єкту. Це в 73-му році введення в експлуатацію. Вже понад добу у Кропивницькому подекуди повністю відсутнє водопостачання. Директор ОКВП «Дніпро-Кіровоград» Микола Романюк висловив надію, що вода до завтрашнього ранку вже з'явиться у жителів міста. І сподівання такі, що все-таки вода сьогодні в Знам'янки точно буде, і до ночі, щоб вона пропала в Кропивницькій. Тобто будемо приділяти всі повністю для цього всі дії вчиняти. Підвоз води ми зараз організовуємо, тобто в першу чергу це лікарні. Одна машина повністю виділена під гемодіаліз. Всього зараз працює 6 машин. До цього у нас була домовленість з такими магазинами, як АТБ. Тобто 9 точок вони самі виставили бочки. Ми тільки розвозимо, заливаємо туди воду. Ну, крім того, ще 9 ми поставили таких місць розташування ємностей. Намагаємося зараз повністю задовольнити потреби. Журналісти CBN побували на згаданих директором точках водозабезпечення. Їх повний перелік ви можете знайти на офіційному сайті ОКВП «Дніпро-Кіровоград». Ну, ми ще вчора побачили об'яву, я побачила в інтернеті, що коло АТБ повинна бути вода. Ну, не було. Зараз у нас зовсім немає, вже сутки я живу в цьому будинку на 5-му поверсі. То немає зовсім. Будемо надіятися, що з'явиться. Бо вона у нас на 5-му поверсі взагалі. Ми побували на 4 точках водозабезпечення. На одній з них була вода. Роздратовані очікування містяни відмовились давати будь-які коментарі. Щоправда, згодом воду підвезли у раніше відвідану нами точку. Я за 10 хвилин прийшла і воду привезли буквально. Ну, я прочитала в телеграмі, що о 12:30 привозять воду, то так зразу і приходила. Ну, бак пустий. Думаю, до 3-ї години там нічого не буде. Ми вирішили запитати у жителів міста, як вони діють у подібних випадках затяжних відключень водопостачання. Запасаємося водою. У нас є запаси води. Ну, є, не знаю, немного, звісно, але є. Ми з сім'єю набираємо там води відкудись, не знаю. У нас є такий басейн, і ми отуди часто, у нас там вода чиста, і ми отуди набираємо. А так уже сподіваюся, що скоро включать її. Та мені що, мені без розвитку. Запасаюсь завжди. У мене 4 відра в відрах стоїть і в бутилках стоїть. Запасаємося водою. Економимо воду як можемо. Ну, водою запасаємося, ну, всяке може трапитись, це таке діло. Ходимо, набираємо, купуємо питьову воду. На подібні випадки відключення водопостачання громадська організація «Флора» спільно з Кіровоградським центром контролю та профілактики хвороб МОЗ створила карту громадських колодязів та свердловин Кропивницького. Посилання на цю карту та адреси, куди підвозять воду, ви знайдете у описі під цим відео. Богдан Шевченко, Сергій Баранюк, CBN.